Сьогодні Олег Височанський удома, переглядає фотографії, показує спортивні нагороди доньки та збирається на роботу. А 5 років тому у цей день він з побратимами заходили в Донецький аеропорт на підкріплення українським бійцям. Ми заходили біля 10-ї ранку, бо виникла необхідність, бо впала вишка. Вишка впала, під час падіння вишки був серйозно поранений і комендант, командир вишки, і там ще декілька бійців, і так далі. Було прийнято рішення командування заходити прямо у 10-й по-білому в день з проривом. І це, напевно, було десь якоюсь несподіванкою для «так треба і на війні працювати». Із 20 людей, які прийшли на підкріплення разом з Олегом, 6 загинули. Усіх інших поранили. Вишка якраз так впала в сторону сіапарів, і вона нас захищала, можна сказати, від обстрілів, і від того, тобто дуже вдало було. І ще проглядалося з 3-го поверха територія аеропорту. І ми вели звідти ту координацію артилерії. Морози 20-27 градусів, ви просто не розумієте. Вже той обстріл не такий страшний, коли ти настільки змерзаєш на бетоні, від того постійного протягу, і розумієте, 20-27, і ти маєш якось відпочити, якось зігрітися, щось з'їсти. 13-го, рахуйте, ранком зайшов, а 13-го, 14-го, 15-го вже до вечора мене поранили. Після поранення чоловіка доправили до Дніпропетровського госпіталю. Я поїхала в Дніпро після поранення чоловіка. На другий чи на третій день я приїхала, бо то 18 годин дороги. Коли побачила ці всі палати забиті пораненими, бо то якраз і просто за кожну годину 5-6 швидких, і тротуар був залитий кров'ю перед входом, його не встигали мити просто. Олег був на передовій більше року. Увесь цей час із ним була собака Моллі. Вона поїхала зі мною в АТО, їй було 5 місяців. Вона пробула зі мною там до самого кінця. Каже, я все знала, я жила в казармі, я знала порядок, моє місце було під ліжком, бо там так пахло чоботами і шкарпетками, я не могла, там мій любимий запах. Зараз Олег Височанський працює керівником у будинку воїна. Тут саме готують виставку про Донецький аеропорт. Ця труба розвідника, яка була простріляна російським снайпером 7,62 калібром, він розрахував довжину трубки і цілився, щоб попасти бійцю в голову. Але так як бійця була подовжувач, він того не знав, то він такий розрахунок і куля попала в трубку. Мусі, можете уявити, з ким ми воюємо. Виставку про Донецький аеропорт у будинку воїна відкриють 25 січня. Олена Данило, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.